Ми вас дивимося в прямому ефірі. Дякую, добре, що знімає. Вибачте, а можете пояснити, з якою ви метою прийшли на ОВК? Можете пояснити, з якою метою ви прийшли на ОВК зараз? Ну, так, не знаю. Нічого не помінялося. Парламентський контроль. Парламентський контроль, так? На ОВК. Так, комісія продовжує свою роботу. Будь ласка, я прошу теж заспокоїтися. Ми не можемо заспокоїтися, тому що ми обурені. Точно? Ми обурені. Тому що ці, ці ростки сепаратизму в Закарпатті, це ганьба. Це ганьба. Це повалення. Це призив до повалення конституційної влади. Це я особисто кажу про це. І все це бачу. Будь ласка. Будь ласка, хай вибачиться. На коліна. На коліна. На коліна перед громадою. На коліна. На коліна. На коліна перед громадою. На коліна. А що це за люди? Що це за люди? Що це за люди? А це преса з ножом. Представилися. Швидко представилися. Я народний депутат України. Представилися. Представилися, я кажу. Представилися. Представилися. Так, ви зброя, зброя. Зброя, посвідчення про зброю. Посвідчення про зброю. Просвідчення про зброю. Просвідчення про зброю. Просвідчення про зброю. Дайте, дайте. Дивіться. Громада, дивіться, що відбувається. Ви вже втомили всіх своєю бахвалістю. Досить. А ви хто? Я народний депутат України. Ви хто? Ви ж ваші посвідчення. Дайте подивитися. Дивіться. Дивіться, два різні посвідчення, ось дивіться, дивіться, одне посвідчення, саме таке ви бачили, саме таке, громада, дивіться, саме таке посвідчення, тільки що я тримав в руках, воно було підробне, але це посвідчення навіть немає карти, ламіноване, це надруковане посвідчення, навіть дивіться, воно в жахливому стані, ви, як журналіст, як ви можете? Дивіться, це підробка. Я... Хто із поліції? Я... Будь ласка, перевірте цю людину. Я прошу вилучити це посвідчення, як народний депутат України. Є поліціянти? Я прошу вилучити цю людину. Я прошу вилучити. Не маєте права вилучати посвідчення. Я прошу вилучити. Можете відповісти? А чому ми маємо уходити? Будь ласка. Чому? В зв'язку з тим, що ситуація в комісії є крайне напружена, є небезпека зриву підрахунку голосів, я ставлю на голосування пропозицію від членів комісії, щоб в залі залишилися виключно лише члени обласної виборчої комісії і представники преси згідно з виборчим, згідно з виборчим. Так, щоб забрали посвідчення в мене. Так, кого нема посвідчення, то і прийде на вулицю. Кого немає відповідно в комісії, документи преси, ви заважаєте зайвою тиску. Тиск не маєте правосуддя. Або ви пояснені, видалення всіх решту з приміщення обласної комісії. Хто за? Прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. За. Хто проти? Один, два, три, чотири. Хто утримався?
Нуль. Прошу покинути залу. Сьогодні всім покинути залу. Я можу попросити, будь ласка, представників поліції забезпечити виконання вашого рішення. Шановні представники поліції, попросіть шановних кандидатів депутатів, шановних народних депутатів, довірених усіх інших, покинути зал. Я вас прошу. Підійдемо разом, пройдемо. Все, я готовий пройти разом з вами. Скажіть приклад. Так що нам покидати? Не покидати. Я не розумію, що ви робите. Ми виконуємо ваше рішення. Помислить Ліліан. Так, покидаємо, будь ласка, приміщення, хто не являється членом. Все, дівчата, бачите, журналісти. Отак це і працює. Так, це все члени ЦВК, так? Дивіться, ми покидаємо приміщення, ми виконуємо рішення ОВК. Всі народні депутати, незважаючи на партійну принадлежність, уходять. Слава Україні! Покидаємо приміщення. Так, пане голово, де голова комісії? Все, поліція покидає приміщення.